дистанційне навчання наказ ректора, навіть там невідомо, що буде творитися в університеті. Добре. Значить, тоді я зараз відкриваю все, що тільки можна відкрити. Зараз відкрию iDRU. Наші дошки. Так, це iDRU я почищу. Ми говорили про замикання і внутрішність. Тепер ми поговоримо ще про дві речі, які нам буде потрібно дуже і дуже і дуже. Це таке поняття як база. Ой, щось пишу не твою мову, таке враження. Значить, база та передбаза логічного простору. Ну, або це те ж саме, що топологія, так? Тобто ми попередньо перед тим говорили таку одну річ, коли ми говорили про метричні простори, так? Що коли x де метричний простір, то якщо ми візьмемо от систему кулів всеможливих точок, так, епсилон кулів, ну, епсилон куль, так, значить, от таких, що x належить x, так, і епсилон більше нуля, так, то насправді з допомогою такої системи можна побудувати довільно відкриту підмножину, так, тобто будь-яка відкрита множина в xd є об'єднання значить у цієї сім'ї, ну давайте ми її позначимо b, отак, є об'єднанням елементів сім'ї. Навіть об'єднанням деяких, так, туди, де правильніше сказати, навіть в сім'ї B. Значить, ну і народ собі вирішив, ну дивіться, яка ситуація. Дуже складно описувати насправді топологію, буває. І давайте ми собі придумаємо отаку підсім'ю B в топології, так, коли X став топологічний простір. Щоб будь-який елемент U, так, став, можна було би зобразити як об'єднання якихось елементів U альфа, так, де U альфа це елемент СБ. Ну, то ж ті ж самі міркування. Зрозуміло, що ну, це я просто те, що я тут тільки що написав, я можу взяти за означення бази. Тобто, сім'я під сім'я, скажімо так, B став, називається базою топології тау на базою топології тау, так, на множині X, якщо кожен. Давайте навіть не кожен, а кожну відкриту множину. Хай буде кожен. Яка різниця насправді? Кожну відкриту множину. Їх ставу так. Можна зобразити. Як об'єднання елементів сім'ї B.
Тобто база – це формально те, ті якісь фундаменти, з яких ми всі ліпимо. Ну, справа в тому, що зразу ж виникає таке питання, а скільки тих баз є? Ну, відповіді дуже просте, а скільки вам треба? Знаєте, в тому анекдоті про 4. Значить, тобто, якщо ми візьмемо, що база збігається з топологією, так, то проблем нема. Нам би хотілося, щоб ця база вона була якоюсь підсім'єю, яка відмінна від топології. Ну от, давайте от простий такий приклад. Там на домашній роботі були такі речі, що топологія тау звичайна на R. Якщо кожен елемент у так цієї топології, тобто кожна відкрита множина з цієї звичайній топології на R, так, є об'єднанням відкритих просто інтервалів. Давайте не будемо говорити про відкриті, бо щоб воно не путалося. Інтервалів. Таких А, І, давайте А альфа, Б альфа, Д, А альфа і Б альфа, так, це дійсні числа, ну і А альфа менше за Б альфа. Тобто насправді, ну що я граюся, насправді я беру, я нічого тут не зробив, чогось супер-пупер, щось супер-нового, чи в тій книжці сказано. Просто взяли той ж самий метричний простір, так? Ми взяли, в нас відкрита множина, це об'єднання ось таких інтервалів. А1. Значить, відкрита множина, це і всеможливе об'єднання таких інтервалів. Які там їх може бути? Б3. Тобто, ну, задав я як базу. І більше нічого я тут ще поки що не. Тобто тут в мене є, значить, в мене в даному випадку ота БУ, так, це є що? Це такі інтервали АБ, так, А і Б належить R і А менше за Б. Це база звичайної топології. Тобто, насправді, ця база вона і породжує нашу звичайну метрику на R. Метрику відстань між двома точками X і Y на R. Це є модуль різниці. Так, x мінус y. Модуль x мінус y. Ну, але в той же час, якщо я подивлюся, от дивіться, я маю якісь там, я візьму будь-які AB з R, так? Причому, що A менше за B, то я можу розглянути просто от таку монотонну спадну послідовність до А, так, де А енті належить раціональним точкам, А енті і Б енті так само, Б енті в мене монотонно зростає до Б. І знову Б енті є раціональним. Ну, тобто, яка річ, я маю якийсь там інтервал А, Б. Я його можу наближати от такими А перше, А друге, Б перше, А друге, Б друге, так? І так далі. Ну, тут зрозуміло, якщо в мене А монотонно збігається в розумінні аналізу
монотонно спадаючи до А, і Б, монотонно зростаючи до Б, збігаються, так? Ну, то я отримаю таку річ, що насправді оцей інтервал АБ, так, це буде об'єднанням і від одиниці до безмежності оцих АІ-тих, БІ-тих. А що це мені дає насправді? Та це дає дуже-дуже багато. Насправді це дає, що я можу оцю базу БУ її забагато, я її можу взяти меншу. Я візьму базу БУ штріх, так? Це та ж сама, такі інтервали А і Б, так? Що А менше за Б, але А і Б раціональні числа. А раціональних чисел, як відомо, є злічена кількість. Значить, виходить, добуток двох оцих, значить, це є порядковані пари, так? Це є, формально можна розглядати цей інтервал як порядковані пари, початок і кінець, так? Таких значить, квадрат раціональних чисел знову є звичайною множиною, значить, оця база звичайна. Значить, дивіться, я маю там багато дуже баз. Я вибрав, ну, одну, скажімо, з менших. Вона не є найменшою, вона така, там, чи мінімальною, вона є така трошки менша за всі інші. Бо якщо взяти оцю базу БУ, це є квадрат дійсних чисел, так, формально можна розглядати, бо А і Б з дійсних чисел, то таких, то таких відрізків це буде стільки, скільки є в порядкованих пар АБ, так, а АБ дійсні числа, а отже така база є незлічена, її потужність є континуум. Значить, у цьому є гра на базі, що нам би треба було би вивчати, значить, простір з допомогою якоїсь бази, база, щоб було б чим поменше елементів. Тоді природньо виникає таке дурне питання. От я взяв якусь сім'ю П, так? Як під сім'ю в топології. І питання таке, коли П є базою топології того. Це перше питання. А друге питання, просто зафіксував якусь сім'ю підмножин, так? Множини х. І питання таке, коли оця П є базою якоїсь топології? Тау на х. Тобто в мене що? В мене тільки є множина х, є, ну, є сім'я всіх всеможливих підмножин множини х. Я зафіксував якийсь пешку в ній, так? Як сім'ю. І питання є таке, от П, якщо є базою, так? То воно породжує якусь топологію, так? Бо всеможливі відкриті, тобто об'єднання елементів бази, це є елементи топології, всеможливі об'єднання, так? А чи є, чи П є базою? Якоїсь там топології. Тобто, іншими словами, от в чому полягає, отако, як, якби моя бабці пояснювала це все, якби вони розуміли. Значить, ви маєте, ви зварили борщ, так? І от перше питання полягає в тому, що коли ви зварили борщ, то які інгредієнти ви вживали, так? А друге питання. Ви маєте якісь інгредієнти, чи з них ви можете зварити борщ? Це різні питання, насправді. Так от, виявляється, відповідь на це перше питання. Давайте ми його якось там позначимо. Так, я його позначу один, так підкреслю. А це питання два.
дає критерій. Нам зараз це буде потрібно для того, щоб потім просто досліджувати, коли сім'я підмножин є базою конкретної топології. Тобто вам треба буде будувати бази топології. Значить, от критерій конкретної топології, бази конкретної топології. Я спеціально ще його підкреслював. Це треба запам'ятати. Це є абсолютно різні речі. Маєте конкретну топологію. Тобто це у вас є фіксована топологія. Що цей критерій каже? Значить, зараз щось не то взяв на той колір. Нехай. Нехай тау топологія на множині х. Тоді якась b, давайте не b, я позначу його b, бо b, може гамма, де гамма, гамма є базою топології тау. Тоді і тільки тоді, коли для будь-якого у відкритої множини став, і для будь-якої точки х з х, такої, що х належить у, існує W з гамма, такий, що x міститься в W, а це міститься в нашому U. І більше нічого. Тобто, що означає? Чи ви маєте якусь відкриту множину, так, U, це елемент топології, і ви маєте точечку x, яка міститься. Це для будь-яких, тобто для будь-якої відкритої множини в топології, так? І для будь-якої точки, що міститься в цій відкритій множині, існує елемент бази W, так? Ну того, що міститься, що міститься точку і міститься в цій відкритій множині. Ну тоді зрозуміло, чому це є критерій бази. Тут навіть і доведення не варто щось придумувати, бо воно є тривіальне. Ну дивіться, ви маєте якусь відкриту множину, так? У. І вам треба її зобразити як об'єднання елементів бази. Ви взяли, зафіксували якусь точечку, так? X. Взяли W, так? Яке містить точку X і міститься в U, так? Взяли іншу точку Y, знову побудували для неї WY, який міститься в U і містить точку Y. І це провели для всіх точок, так? Тоді наше U, так? Якщо ці всі точки, я там позначав якісь там X альфа, так? Ну, а ці, відповідно, підмножини W я позначу V альфа, так? То U це буде об'єднання V альфа, так? По тих індексуючих, по таких там множині індексів, яких я там робив. Бо я пройшовся по всіх точках, і всі точки з цієї множини U, так, я для них побудував такі, побудував такі V альфа з нашої гамми. Значить, це означає, що U я можу зобразити елементами з гамми. Все. Більше тут нічого не треба придумувати. Значить, це і критерій бази. Значить, от ми ще розглянемо приклади. Бо там суттєво якраз гра йде на критерій бази конкретної топології, критерій бази якоїсь топології.
Тепер саме основне – критерій бази якоїсь топології. Значить, якщо я говорю про критерій бази конкретної топології. О, ти що, вже почалося, чи як? Таке враження, що вже почалося. У вас є тривога чи немає? Та є. Ну, тоді, раз почалася тривога, я не маю права далі продовжувати пару. Ми тоді закінчимо пару. Ми якось будемо її відробляти, що більше залишається. Дід ховається, бо чорт його знає, що може бути. Ну, я бажаю вам, щоб вам все було добре. Дякую. До побачення. Дякую.